Пакунок із наркотиком приїхав до України з Німеччини. На автовокзалі оперативники затримали зловмисницю, якраз у момент, коли та утримувала посилку. Передав мені знайомий з Германії. Ми не бачились років два з ним. Ну, так зізвонилися і він пропонував мені, запропонував, я согласилась. Він сказав, що цей... Щоб бути героїн, каже, хоч з ним то й робити. Затримана розповідає, що замовила наркотики для власного споживання. Міліція натомість припускає, що зловмисниця мала намір продавати наркотики, а виявлений канал контрабанди був неодноразовим. Скільки передач таких до Львова приїхало, ми поки що сказати не можемо, але ми знаємо точно, що планувалося і в подальшому така контрабанда героїну до Львова. Затриману жінку вже судили за збут наркотиків. За прогнозами міліції, тепер на неї чекає тривале ув'язнення. Загальна сума та вартість цього героїну, значить, складає у нас там кількість 200 грам, коштує це приблизно 20 тисяч доларів. На даний час вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею 305 контрабанда та за збут наркотичних засобів. Кримінальний кодекс за контрабанду наркотиків в особливо великих розмірах передбачає ув'язнення від 8 до 12 років із конфіскацією майна. Арсен Данилюк, Олена Самофалова, Юрій Котоус. Головні новини Львова. We'll be right back.